У таблиці представлені дані щодо населення деяких країн. Дані взяті із сайта Організації Об'єднаних Націй за 2017 рік. Необхідно за допомогою графіка проаналізувати значення даних кожної країни, використовуючи при цьому групу перемикачів. Наприклад, обираємо Єгипет, ось у нас відобразились відповідні значення, наприклад, Білорусь або Греція. Розглянемо, як можна побудувати такий інтерактивний графік. На іншому робочому листку я скопіювала початкові значення, це наша таблиця даних і ті дані, які ми обираємо. Для створення групи перемикачів активізуємо вкладку «Розробник», група «Елементи управління», список «Вставить» і обираємо кнопочку «Група». Створюємо групу. Після цього додаємо перемикачі. Кнопка «Переключатель». Можна їх скопіювати і вставити. Далі необхідно змінити назву перемикача. Для цього активізують команду контекстного меню і змініть текст. Виділяють попередній текст і задають новий. Наприклад, це Єгипет. Відбувається, начебто нічого не змінилося, ми бачимо на екрані. Але після того, як ми активізуємо команду контекстного меню «Завершить змінення текста», ми бачимо, що внесені зміни відбулися. Давайте я скопіюю створену групу перемикачів із попередньої таблички, щоб не витрачати час. Ctrl-C, Ctrl-V. Після цього до кожного перемикача необхідно додати комірку, на якій буде виводитися значення обраного перемикача. Для цього активізують контекстне меню перемикача, команда «Формат об'єкта», вкладка «Елемент управління», значення «Установлен», змінимо на «Снят», і з ячейкою виберемо комірку, наприклад, B10, де будуть відображуватись обрані значення. Кнопка «Ок». Перемірюємо, як це працює. Обираємо Єгипет, першу країну, Туреччину і так далі. Все працює. Після цього необхідно написати деякі формули для знайдення потрібного значення із таблички, відповідно, обраної країни. Для того, щоб відобразити назву країни, ставимо курсор у комірку B14 і активізуємо функцію «Індекс». Функцію «Індекс», заходимо в мастер функції, вибираємо перший варіант. Далі задаємо масив, звідки ми будемо брати країни. Це комірки A3, A7, абсолютна адресація, клавіша F4, а номер рядка із цього масиву, із цього стовпчику, це якраз комірка B10, де відображується значення відповідного користувача. Ось відобразилася назва Туреччини, яку ми і обрали. Для того, щоб відобразити значення відповідної кількості народжених, кількості померлих, також використовуємо функцію «Індекс».
Перший варіант обираємо. Масив для пошуку. Це у нас будуть всі значення нашої таблиці. Знову абсолютну адресацію. Номер рядка в цьому масиві буде саме та країна, яку ми обрали. Тобто це буде рядок B10 в даному випадку. Другий рядок. І з цього рядка обираємо який стовпчик? Обираємо другий стовпчик. Із всієї таблиці рядок Туреччина, другий стовпчик. Просто набираємо цифру 2. Ось отримали відповідні значення. Аналогічно вибираємо і третій стовпчик за допомогою функції індекс. Знову обираємо значення всієї таблиці, абсолютна адресація, номер рядка обрана комірка, номер ставця в даному випадку буде третій стовпчик із нашої таблички. Ось отримали і наступні дані. Після цього створюємо графік, обираємо потрібний діапазон, далі вставка. Діаграми. Ну і оберу, наприклад, лінійчата з групіровкою. Лінійчата з групіровкою. Ось отримали значення. Можна додати підписи даних, щоб видно було, які значення. Можна дещо змінити початкові значення на осі X, тому що у нас найменше значення ось 88 тисяч, права клавіша миші, формат осі, і мінімум пишемо 50, наприклад, тисяч. Ось трошки змінився наш графік. Також можна створити, здійснити певне форматування шрифту. Завдання виконано.